21 січня. Сьогодні згадуємо преподобного Юрія Хозевіта, святого Емеліана і сповідника преподобної Домініки. Преподобний Георгій народився на острові Кипрі. Ще молодим вступив до монастирської лаври Каламона поблизу Йордану. За спонукою свого брата Іраклида вони обидва згодом перейшли до монастиря Пречистої Діви, званого Хозевським, неподалік від Єрусалиму. Тут у великій святості, в постах і молитві він прожив свій вік і помер близько 812 року. Преподобний Емеліан був єпископом Кизика. Свята Церква двічі в році вшановує його пам'ять. Другий раз – 8 серпня. І під цим днем ми подаємо і величаємо і оспівуємо його, власне, у серпні. Дорогі в Христі, за їхнім прикладом цих святих, вчимося і ми святості нашого життя. Кожного дня робімо добрі справи і в них шукаємо сили на те, щоб бути святими.